Шляхами героїв таку назву має унікальний проєкт Дніпропетровської обласної адміністрації для старшокласників області. Це не просто екскурсія і зустріч із волонтерами та військовими. На увесь день діти поринають в нові для них емоції. Ранок починається у військовій частині 25-ї бригади. Там дітей познайомлять із побутом військових і покажуть, як проходить підготовка десантників. Докладніше на тему поговоримо із гостями нашої студії. Гід проєкту, волонтер Ганна Тирянік і координатор, радник голови Дніпро-ОДА Юрій Фанигін. Доброго вечора нашим гостям. Доброго Розповідайте, вечора. Чому така ідея з'явилася і як будете її реалізовувати? Ідея з'явилася ще в кінці 2016 року, перед відкриттям першого в нашій країні музею ТО, який відкритий в Дніпрі, куди я запрошую знову і знову всіх жителів нашого міста та гостей міста та області. І було зрозуміло, що нам потрібно зробити якийсь тематичний тур, так, патріотичне виховання молоді. І таким чином ми зможемо посилити загалом патріотичне виховання молоді. І він був розгублений навесні 2017 року. І стартували ми 18 вересня цього року. І нам дуже приємно, що саме сьогодні нас запросили на ефір, тому що вчора ми пересікли рівно рубіж, так, 50% того завдання, яке ми поставили собі на цей рік. Угу. Це 93 групи і чистими 46 робочих днів. Угу. Але, звісно, тобто половину від 93-х ви вже звозили. Так, тобто можна сказати, що вже більше, да, десь приблизно 2,5 тисячі дітей побувало на нашому турі за цей період, який ми працювали. Це називається тур. Ми так називаємо так його тур, да, тематичний тур патріотичного виховання, куди увійшли спілкування з справжніми героями, так, бійцями 25-ї окремої десантної бригади, одної з славніших військових підрозділів в нашій області, так само відвідування музею АТО і відвідування меморіалу на честь тих героїв, завдяки Дніпро, з яким Дніпро залишився мирним містом, які, на жаль, загинули, але ми їх будемо пам'ятати. Цілий день наших дітей супроводжують наші гіди, які фахово підготовлені, які є самі учасниками цих подій, це учасники АТО та волонтери. І ми розуміємо, що вони, як ніхто інший, зможе донести дітям цю інформацію, а може подекуди стати прикладом, так, для них, для наслідування, що, в принципі, вже є. І ось сьогодні зі мною один з наших гідів – це Тетяна Тирянік. Так. Розповідайте, що ви розповідаєте, до речі, дітям під час екскурсії? По-перше, це ми знайомимо їх з тими подіями, які сталися саме в нашій області. І як ми тримали оборону тут, і завдяки чому, і завдяки кому ми зберегли усі разом мир. І вони, приїжджаючи сюди, напевно, одразу не розуміють всю важливість тих подій, які трапилися. Але згодом, побачивши військових справжніх в 25-й бригаді, а потім і вже на екскурсії в музеї, вони все більше звертають увагу і все серйозніше ставляться до того, що трапилось в нашій країні. Угу. Тому це дуже важливо. Це міські школи здебільшого. Чи є діти сільські з школи, сільських, віддалених? Да, можливо, є діти, які взагалі не бували у Дніпрі і перший раз у місті. Так. Яке враження? Тут я вам дам відповідь. Наша одне з головних завдань – саме посилити і патріотичне виховання у районах. Ми розуміємо, що в містах з цим подекуди краще. Так? Ми розуміємо, що є уроки мужності в школах. Подекуди, все ж таки, хоча б дистанція до цих об'єктів і локацій, вона менша. Тому наше завдання саме зараз було охопити найдальші райони. Так? У нас був вже Широківський, Криничанський, Васильков був, Нікополь, Покров, це бувше Джоникідзе. І так майже всі райони і громади будуть задіяні в цьому році. Такі буде 5 тисяч дітей. І маємо надію, що з наступного року ми стартуємо на більш довший час і ще охопимо десь приблизно ще 10, а може й трохи більше дітей. І це дуже важливо саме для ось цих найвіддаленіших районів. І дійсно подекуди діти, вони не бували в Дніпрі. Не дуже багато з них. І подекуди навіть у нас там є проход біля меморіалу, прохід, ми інколи заходимо в обласну державну адміністрацію і навіть катаємо дітей на ліфтах.
Да, бо що діти, деякі не бачили ліфта. В адміністрації. Да, да, у державній адміністрації катаємо дітей на ліфтах. Діти дуже гарно реагують, і ось Тетяна на більше турів проводить. Тобто вони на ліфти гарно реагують? Або на... Ні, на тур і на самих наших гідів. І Тетяна більше вже провела турів, чим я, тому що я менше за всіх приймаю участь як куратор. І от вона може більше розказати про реакцію самих дітей. А, до речі, Аня, як ви гідом стали? Чи ви професійний гід? Ні, це випадковість. Ні. Я побачила, славно звісно, у Фейсбуці такий пост Юри, що потрібні гіди. Так? Да, і я одразу зреагувала. Я не знаю чому. Ту ж мить я написала, що я хочу. І була відібрана і з радістю працюю. Ну, ось ви сказали вже неодноразово, що це дуже важливо. Так, це дуже важливо. Лиш це ваша думка. Що кажуть вчителі? Чи не є примусовим для них участь у таких турах? І що кажуть діти, окрім того, що це взагалі класно для дітей поїхати у місто? Як вони реагують саме на музей, саме на військових, саме на тему воєнну? Що кажуть? Враження які? Якщо спочатку, можливо, це для них такий класний випадок прогуляти уроки так, в школі. Це, це завжди добре і правильно. Але потім вони... Це один день такий тур. Але потім вони вже по-іншому ставляться. І найвища оцінка – це коли вони пишуть потім повідомлення чи телефонують і кажуть «я хочу ще». І я кажу, а скільки ж разів ти хочеш ще тут побувати? Він каже, як мінімум 10. Ну, хлопці, дівчата, всі. І не тільки хлопці, але й всі. Дівчата і дорослі, вчителі, і навіть такі великі скептики, які одразу навіть жартують так. Можливо, навіть неприємно. Але потім все стає на свої місця. А були якісь запитання, які, можливо, вас вразили, запам'яталися? Від дітей запитання. Ну, дехто взагалі не розумів, що у нас... Що це відбувається? Да, відбувається. Вже четвертий рік поспіль у нас війна, а вони чули, що десь там щось є. Бачили, напевно, в села хтось пішов на війну. Але серйозно до цього не ставилися. А вони ставлять якісь запитання військовим, коли вони перебувають, наприклад, на території 25-ї бригади? Ну, там і взагалі все цікаве, бо там техніка. А що там їм показують? Розкажіть, що є інформація, знайомлять із побутом військових? Ну, тобто, з побутом знайомлять, показують різноманітну техніку, показують, як тренуються десантники, як стрибають з парашутом. Навіть їм дають тренувальний парашут, який вони на себе вдівають і можуть фотографуватися. Да, ну, завжди селфі – це обов'язково. Були хлопці якісь, потім кажуть, піду служити в армію. Да, і дехто каже, а я думав, що я піду служити, але після цього відвідування я вже впевнений, що просять казарму показати. Кажуть, ну да, тут добре. Так. Із цих 50%, що залишилися, це буде хто? Це так також діти. Сільські райони? Да, сільські райони. Це так, і мене нема зараз з собою точного плана, так, але там він чітко розписаний. На тур приїжджають діти добровільно. Так? Добровільно? Так, так, добровільно, звісно. Тобто це ви подаєте інформацію до школи? Цим займається департамент освіти. Тут задіяно дуже багато структур та систем для того, щоб організувати такий великий тур. Тому що, здається, наче це так просто взяти. А великий? Скільки за один раз дітей їдуть? Кожного дня ми можемо провести дві групи. Дві – це скільки? Кожна група по 50 дітей. 50. 100 дітей в день. Тому що інколи трохи більше приїжджає. Тому що ми розуміємо, що пропускна спроможність об'єкту з посиленим режимом охорони, так бригади, вона одна, так і час певний. І у нас спроможність музею однієї групи, дистанція вирахована все до хвилини. Тобто буквально до секунди ми розуміємо, хто де знаходиться. Так, якщо я позвоню рівно в 3 години чи в 4 комусь з гітів, я точно знаю, на якій він локації знаходиться. Є у вас бажання щось покращити? Якщо така добра організація, то справа тільки у кількості, у часі.
кількості охоплених дітей у часі? Або ви плануєте щось міняти, можливо, там додати? Це якісь... перший пілотний проєкт. Так? Ми його повністю відкатаємо, напрацюємо досвід. Я маю надію, що ми розширимося в наступного року. Так? І може розширитись вже... куди? Кількісно? Кількістю дітей, а може турів, і може сьогоднішні гіди стануть тренерами-гідами. Так? Тому що це не так просто, навіть там Аню відібрали та інших наших гідів. А різниця... Ми працювали з серпня, ми з серпня працювали над підготовкою до туру, над як викладати матеріал, як це розповісти дітям, на що ми будемо робити акценти. Це не так просто. І якщо будуть інші військові так, частини, ми проводили загальну нараду, знаємо військові частини, які готові приймати дітей. Інші, так? Інші є так само. Є люди, які захотіли приймати участь у цих безпосередньо турах, і в мене є список тих, кого я кому зараз я не запропонував, тому що вони не могли прийняти участь у цих турах з першого по останній день. Це для нас було дуже надважливо, щоб гіди зростали, і гіди ще більше натреновувалися у цьому. І ми розуміли, що ми ще не знаємо точний графік роботи, тому, наприклад, ми знаємо там в п'ятницю на наступний тиждень чи в суботу на наступні 3-4 дні. Тобто воно дуже швидко моделюється, тому всі повинні бути під рукою і готові от в будь-який момент так шух стрибнути і поїхати. Аню, вам бажаючих гідів вистачає, якщо будете тренувати, якщо будете розширюватися, вистачає людей, які хочуть попрацювати з вами? Да, я думаю, що вистачає. Можете звернутися зараз, якщо почують, можливо, ще більше людей забажають. Да, ну, я думаю, що забажають дуже багато людей, і ми готові тренувати і самі брати участь, бо саме спілкування з дітьми, воно надає якісь нові сили, нові емоції, нові враження. Я приїжджаю додому, ну, втомлена і дуже щаслива. Ну, дуже хороша втома. Да, так, да, да. Давно такого не було, таких емоцій, які саме з дітьми я отримую. Тобто проєкт корисний не тільки тим, для кого ви організовуєте, а й самим організаторам також. Звісно, це спілкування один до одного з дітьми, це дуже важливо і для нас, і безпосередньо, звісно, для них. Ну що, дякую, цікавий проєкт, бажаю вам успіхів і розвивайтеся, нехай все виходить добре. Ще раз дякую нашим гостям за візит до студії, волонтер та гід Ганна Тирянік та координатор проєкту «Шляхи героїв», радник голови Дніпро-ОДА Юрій Фанигін.